традиції – це частина народу. Якщо, наприклад, ми вже не знаємо звичаї, традиції народу, то вже і нація помирає. Ще мову, розумієте? Бо якщо навіть і сьогодні треба знати багато мов, то треба починати з своєї рідної мови. Ну як, там є один крайній, Австро-Угорщина, Австрія, ні? Ну і тут і треба було працівників до лясу, тут і була гута шкла. Німці отвожили те гути шкла, бо німці приїхали 10 років перед поляками. Ну і наші люди, як так, то вони приїхали як працівниці, як зараз я мовлю, на заробки, ні? Так. Так позостали ту і так już. Ну, прийшли ту. Всюди були ляси, корчували ляси, будували дом. І так. So, wie kam ich als Ukrainer in Deutschland? Ja. Da war der Krieg schuldig, ja. Weil meine Eltern sind als Zwangsarbeiter nach Deutschland gebracht im Krieg. Мій батько був комуністом. Ну, як кажуть, він був західного розливу, тому що, значить, 23 роки у 32-му році він вже сидів у тюрмі як комуніст, йому було 23 роки. То за Румунію було от. І 23 роки він вже сидів в тюрмі, 3 роки. Это такая политическая тюрьма была, Дафтания, это в Румынии сейчас. Вот. И очень много людей этим занимались, этой деятельностью. Это молодежные какие-то были такие. Вот. И очень многие погибли потом. Очень многие хотели перебежать в Радянский Союз через Днестер. Их прямо стрелял, эти коммуняки, прямо в Днестер. При Радянском Союзе Навіть ми мало що знали про наших письменників, і було цензура, не можна було говорити все про це. І тому якраз і не було цей період такий, щоб він міг розвивати нашу націю як румуни. Тоді було репресії, ну і тому. Депортували. Ви знаєте про це, що багато. Тут не тільки румуни там депортували, там і українці були, і інші. Ну, в ті времена було так, як були такі, знаєте, навіть із своїх, що от то треба було взяти. І взяли і депортували в Сибір. В домах, вот так, на такую комнату, наверное, человек 20 должны были спать. А посередине костер. А где выбитые окна, забивали, и досочку не найдешь, где взять. Делали мешочки с соломой, затыкали. Горел костер, а вокруг спали. А дальше этот сон сопровождался, когда не моешься долго. Это тело, способность природы. Появляются некоторые насекомые, которые называются вошь. А когда прошло уже ближе к весне, так чесалось тело, что совывал руку сюда и оттуда вытаскивал за 10 штук. А из этой кучи людей, когда осенью мы видели, а уже весной так уже никому не было тесно, что из 10 один остался или двое, а то и этого не было. Так вот, из 67 тысяч осталось 2 тысячи. Буковина то есть такий осередок толеранции, мислим же. Так. Также, ежели так и организуем такие споткания поляков, ну, в польском доме, то запрашаем завше и з жидовського товариства, і з румунського, і з німецького. Ja, die Polen, die sind gegenüber. Ja, genau. Ja. Wir sind mit allen befreundet. Okay, ja. Bei verschiedenen Veranstaltungen sind alle eingeladen. Ja. Die kommen
die kommen zu uns, wir gehen zu denen. Ja. Wenn wir Weihnachten feiern, die Polen feiern dort, machen einen Schluck, dann kommen wir hier, machen den zweiten Schluck, dann gehen wir zu denen. Саме Чернівецьке, тому з одного боку, ну, ви знаєте, що воно ж і непогано, тому що ну, народ якось він адаптувався до культурного середовища польського, а з іншого боку, асиміляція – це така хвороба, яка ну, надзвичайно заразна, швидко розповсюджується і в кінці вона є не дуже хорошою, да, як люба хвороба, бо втрачається дуже багато цінного. З одного боку, нібито суміш крові, він оздоровлює і покоління, і культури, і людей. А з іншого боку, ну, хотілося б, щоб те, що було покоління назад, щоб воно зберіглося.